Від Лувру до Лондонської національної галереї. Відомі музеї світу можна відвідати і під час карантину, не виходячи з дому. Галереї створили віртуальні екскурсії, які безкоштовно виклали у мережу. У найвідомішому музеї Франції можна подивитися три експозиції – давнина Єгипту, галерея Аполлону та мовчазні підземелля Лувру. Глядачі зможуть на власні очі побачити, як виглядала Паризька фортеця у 12 столітті. Якщо ви полюбляєте творчість імпресіоністів, то вирушайте до Лондонської національної галереї. Ціла зала присвячена картинам Жана-Поля Сезана, Поля Гогена та Вінсента Ван Гога. Саме тут розташована одна з найвідоміших картин голландського імпресіоніста – «Соняшники». Також у Лондонській галереї виставлені роботи Леонардо да Вінчі, Джованні Боттічеллі, Дієго Веласкеса та Рембрандта. Картини Рембрандта можна подивитися онлайн і на сайті Національного музею Мадриду. У мережі виклали віртуальну екскурсію виставкою робіт художника, яка мала відбутися 24 травня, але була скасована. Віртуальний доступ для глядачів зробив і музей Ватикану. Усі бажаючі зможуть прогулятися Сикстинською капелою та на власні очі побачити стелю з фресками Мікеланджело, які вважаються шедеврами мистецтва епохи Відродження. Юлія Біла та Сергій Перець, Харківські Ізвєстія.